На Буковині правоохоронці впіймали браконьєра. 38-річний чоловік із прикордонного селища Красноїльськ не один рік полював на диких звірів, а спіймали його лише після того, як місцева жителька поскаржилася, що в її автомобіль влучила куля. В будинку мисливця поліцейські знайшли шкури диких тварин, роги та копита. Тренувався чоловік у власному дворі. Йому загрожує до трьох років обмеження волі. Від того будинку до лінії державного кордону це буквально 2 кілометри, можливо, максимум, а може і менше. Звичайно, що це велика загроза, тому що він полює в прикордонній смузі, де прикордонники несуть службу, а нарізна куля від нарізної зброї, відстань польоту дуже велика, від 1 до 3 кілометрів.